У нас у навчальному закладі є такі профілі для вибору. Це фізико-математичний профіль, профіль іноземної філології, української філології, біолого-хімічний, профіль правознавства та мистецький профіль. Цьогорічні дев'ятикласники Кропивницького ліцею наукової обирають профіль навчання на два наступні роки в 10-11 класах. Я планую вибрати фізико-математичний клас, оскільки фізико-математичний клас дає вибір великої кількості університетів. Фізико-математичний клас допоможе мені вибрати ту професію, яку я саме хочу, і мати незалежне фінансове майбутнє. Спочатку, коли вступила в 9 клас, я думала, що хочу піти на правовий факультет, але в кінці року передумала і вирішила йти на іноземну філологію. Щоб допомогти учням з вибором, для них влаштовують профорієнтаційні заходи та тестування, розповідає класна керівниця Анна Новікова. Дійсно, використовуємо психологічні різні типи тестування, використовували на визначення типів інтелекту, тому що потрібно знати, як ти мислиш, як ти сприймаєш інформацію перед тим, як ти будеш в подальшому використовувати це в своїй професійній діяльності. Цьогоріч в ліцеї планують набрати 10 профільних класів. Це понад 300 учнів, каже директорка Наталія Чередніченко. Відбувається поглиблене вивчення певного кола предметів, які будуть потім основою для вибору, для складання мультипредметного тесту чи ЗНО, а потім вибору майбутньої професії. Тому на сьогодні, відповідно до закону про освіту та про загальну середню освіту, старша ланка обов'язково має бути профільною. І для цього створюються різноманітні профілі, для того, щоб дитина максимально обрала саме той напрямок і саме той набір предметів, який дозволить їй максимально самореалізуватися. Говорить, 90% випускників профільних класів при вступі до закладів вищої освіти обирають той самий профіль, що і в ліцеї. Вони адаптовані і соціально до потреб університету. Вони дуже вже, так би мовити, володіють матеріалом, який фактично викладається на першому і навіть на другому курсі. З 38 кропивницьких шкіл профільні класи набирають 16. Це понад півсотні 10-х класів, говорить керівниця управління освіти Лариса Костенко. Це суспільно-гуманітарні напрямки, це природничо-математичний напрямок, це військовий напрямок, художньо-естетичний, технологічний, STEM напрямок. Показує, обрати профільний клас учні можуть онлайн на сайті управління освіти. Зробити це треба до 31 серпня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.